Ранчтайм-шоу. Ну що, розпочинаємо ми розмовляти із Ольгою Тойчкіною. Раді бачити вас в студії. Доброго дня, пані Ольга. Доброго дня всім. Розкажіть, будь ласка, можливо, нашим слухачам про те, що таке фестиваль Sakura Wine. Ми то знаємо, ми вже неодноразово про це спілкувалися, але я думаю, що буде цікаво почути взагалі, що це за фестиваль і на чому він спеціалізується. Всім доброго дня. Sakura Wine проходить вже втретє. Це третій рік, як ми проводимо цей фестиваль. Але третій такий буде досить насичений. Дуже багато в нас подій в рамках нашої локації. І, напевне, можу так порівняти, що Sakura Wine – це два поверхи винного простіру. Тому той, хто буде в нас в гостях, обов'язково, я дуже запрошую, на перший і на другий поверх обов'язково. От про це детальніше, будь ласка, тому що я особисто, коли поза ефіром почула, що буде задіяний і другий поверх вперше, я взагалі жодного разу там не була, скільки разів була там в Совиному гнізді. Чому? Звідки така ідея? І як, чи вдалося вам все зробити так, як ви запланували? Спробую дуже-дуже коротко, тому що історія дійсно дуже така далека. Дійсно, багато фестивалів, заходів проходить по Закарпатській області, і дуже вони схожі один на одне, одного. І буває таке, що навіть гості, та ми знаємо вже, як воно буде, ми знаємо, хто там буде, ми знаємо, яка музика там буде, тому можемо і не піти. В цьому році ми якраз таку робимо, не знаю, сюрпризи, інтриги, і дуже багато того, чого не було взагалі в Закарпатті, в Ужгороді. А саме, виходить, будуть такі зони, де ми поєднали кіно. У нас буде на другому поверсі кінофільми. У нас будуть на другому поверсі... Це показ на якихось проєкторах, великих екранах? Це буде чорно-біле кіно. Угу. Я думаю, що це буде старі фільми. Ще не бачила, що саме буде крутитись. Дуже цікаво, що другий поверх у нас буде як лаунж-зона. Там можна взяти келих вина, взяти сорочки, м'ясо, якісь різні закуски, те, що ви бажаєте відпочити з друзями на гарній терасі, тому доступ буде абсолютно для всіх. Ви можете з'їсти устриці, я знаю, що вони будуть на другому поверсі, абсолютно доступні ціни, бо мене часто питають за те, що там якийсь буде бар'єр фінансовий. Ні, дуже вас прошу, зайдіть, подивіться, ми дуже стараємося. Головне, будуть на стінах картини і фотокартини від дуже цікавого художника, фотохудожника з Києва Арсена, який об'їздив всю Україну і знімав, в тому числі закарпатські будуть фотографії, великі панорамні, він знімав виноградники. Це дуже цікаво, гарно. Можливо, хтось бачив вже в Фейсбуці, на нашій сторінці в Sakura Wine вже є деякі фото. Він буде сам, з ним можна буде поспілкуватись. І головне, будуть роботи наших художників, митців Ужгорода. Тому а вони самі так само будуть присутні? Так само будуть присутні. Хтось субота, хтось неділя. Я розумію, що... А ви не можете зорієнтувати плюс-мінус, коли вони будуть, щоб люди, якщо захочуть саме на них прийти, подивитися, поспілкуватися особисто, не знаєте, коли? Арсен буде субота зранку до вечора в рамках фестивалю. Знаю, що будуть ще в неділю також. Ну, зранку точно до обіду будуть всі митці, ті, хто там будуть представлені. Тому обов'язково заходьте на другий поверх. Перший поверх в нас буде з цікавими винами. Відбирала всі сама. Тому будуть цікаві. Тому будуть цікаві. Багато рожевих. У кожного нашого представника будуть рожеві вина. Обов'язково спробуйте. Дуже цілий рік ми готувались, і знаю, хто класно зробив вина саме Закарпатці. Це буде центральна частина, тільки виключно закарпатські вина. Тому якщо ви зайдете з центральної частини, ви побачите
тільки Закарпаття. У нас є ще гості, звичайно, з інших куточків України. В нас будуть ще рожеві вина Словаччини, буде Угорщина, це буде окремий стенд, де будуть всі європейські вина. Такий міжнародний вийшов фестиваль. Міжнародний, так. Ну, який він і був. Я хочу запитати, тому що минулоріч, я пам'ятаю, що ви розповідали, що вхід на цей фестиваль, він був платний. Там він символічний був, але треба було заплатити. Зараз чи це щось змінилося в цій концепції? Минулий рік в нас був вхід вільний. А, позаминулий. А перший, так, перший був... Є моменти в цьому плані, різні відчуття є у людей на рахунок платного входу. В цьому році вхід вільний як на перший, так і на другий поверх. В правому крилі в нас розташована туристична зона, це туринфоцентр. Наші екскурсоводи роблять безмежно гарну таку локацію з сакурами, там можна буде присісти, поспілкуватись. В рамках нашого фестивалю ви можете замовити собі екскурсію, якщо ви приїхали з іншого міста. Ви можете просто там посидіти, якщо ви туроператор, домовитись з нашими екскурсоводами про співпрацю. Ми дали такий простір, де саме чому, чого нам не вистачає в Ужгороді, це конекту, взаємодії з іншими туроператорами інших областей. Тому ласкаво просимо на цю зону, там буде дуже цікаво, там буде також вино. І столики, де можна взяти вино, поспілкувати за келихом вина, і, я думаю, гарно. Стільки речей поєднали, що просто супер. Продовжуємо розмову з Ольгою Тойчкіною про організацію фестивалю Sakura Wine, і хочеться поговорити саме детальніше так про найбільшу родзинку цього фестивалю, так, про вино. Я так розумію, що є якась спеціальна лімітована серія саме для цього фестивалю в Ужгороді. Трошки детальніше можете про це розказати. Так, це правда. Ми зробили спеціальне вино. Його дійсно буде дуже-дуже мало. Для нас, по-перше, ми неправильно сказала, для нас зробили. Так, не ви особисто, ну, на ваше замовлення. Так, на наше замовлення. Чому саме так? Навіть, я думаю, що і на фестивалі обов'язково розкажемо, тому що минулий рік дійсно був настільки гарний для поврожаю, і саме в цьому році, ви не дивуйтесь, я завжди за сухі вина, і просто, не знаю, всім говорю на рахунок безпечного і правильного вина, і не повинно бути цукру абсолютно у вині. Але в цьому році хочу показати, що природній цукор, який є залишковим цукром у вині при природному процесі брудіння, це дуже добре, це натурально, немає там не спиртів ніяких, не, ну, якихось цукрів. Тому в нас буде вино рожеве з залишковим цукром від Влад, я думаю, Чупак, скоро він... вже буде відомий в нас Влад Чупак. Він, до речі, був у нас так само в студії. Так, і якраз розповідав, як це технологія. Про всю правильну технологію, так. Ми, напевне, такі однодумці з ним, тому я дуже радію, що в нас є якісні вина в Закарпатті, і що люди відносяться, і особливо як він, і ще є винороби, які відносяться дуже скептично, да, до неякісного вина. І дуже приємно, що в нас ще буде лімітована серія від ще одної компанії Закарпаття, буде рожеве і біле вино, два види вина, це Сакура Закарпаття буде називатись, буде презентація, теж можна буде спробувати, обов'язково розкажу, де його можна спробувати, є, буде якраз така зона, де можна буде і споживати, поспілкуватись з виробником, спробувати, придбати.
Якраз давайте зараз поговоримо про те, що відрізняє цей фестиваль від інших фестивалів, тому що Sakura Wine, він якось так особливий, концептуальний і більш, я не знаю, як сказати би, витончений. Отак, хороше слово, і дуже різноманітний, тому що насправді ці всі шашлики, палаточки вже піднабридли. Так. І тільки якісні напої, при цьому от якраз вино. Ну, звісно, ми попереджаємо, що надмірне споживання алкогольних напоїв, воно шкідливе для здоров'я, але це як особливість нашого регіону, тому про це треба говорити. Хто буде із їжею? Тобто там будуть різні якісь виробники, так, локальні у нас, наші? У нас, дійсно, правильно сказали, в нас не буде задіяний, точніше, не буде правильно задіяний парк напроти Совиного гнізда. Там обов'язково гуляйте, спілкуйтесь. Дуже часто мами з колясками, з діточками там гуляють, тому там не буде якихось там огорож, чанів, козанів. Там, відкритого вогню, вогню цього всього не буде. Ні, не це буде, дуже там правильно. Все зелено, ви можете піти собі спокійно, взяти вина, посидіти та поспілкуватись. І послухати, до речі, музику, про яку розкажу. Так, тому фудкорт у нас буде єдиний, це вже наші такі друзі, я не знаю, да, вже третій рік ми з цимбурами, це цимбори Унгвар, готують, до речі, нове меню. Теж спробуйте, тому що будуть гриль, буде риба, буде овочі, ті, хто постують. Ну, найбільше людей так, саме цікаво, чи будуть пісні з страви. Обов'язково. Ми підготувалися, тому хто навіть там дуже так скептично відноситься до риби, є овочі, вибір буде великий. На другому поверсі одна із ресторацій Закарпаття виставляється з вишуканими стравами. Така висока кухня, так буде? Так, з різними закусками, з ігристими винами, тому можна келих ігристого випити і наверху. І ліва частина Совиного гнізда першого поверху – це буде коктейль-бар. Теж із, одна із ресторацій Ужгорода виставляє правильні різні закуски і буде коктейль-бар, тому всі коктейлі на вині. Пробуйте, я думаю, буде цікаво. Закарпатський радіо. Продовжимо розмову про фестиваль Sakura Wine і давайте вже детальніше про самі локації, про те, що можна буде там не тільки поїсти, а й зробити цікавого. Так, ми подумали, саме цікаво, звісно, не просто, да, купити вина і піти з цього заходу, щоб можна було провести гарно час, то є для діточок в нас теж це ліва частина, там буде дитяча зона. Мами, увага, хто приходить з дітками, ви можете там спокійно позайматися з дітьми. У нас буде майстер-клас карамелі, і там можна і відпочити, і так само, в принципі, споживати вино, каву, чай, хто що забажає. Це буде для дітей. А буде якесь дитяче меню? Ну, напої не тільки ж вино. Напої в нас всюди можна буде придбати, як вода, чай, або ще якісь напої безалкогольні, звичайно, вони будуть на території нашого заходу, як на першому, до речі, так і на другому поверсі. Тому це ми продумали цей момент. І в нас буде дуже багато солодощів, солодощі корисні. Ми ж боремося за все без цукру. Тому, без цукру буде все, так, я там буду своєю дитиною точно. Сухофрукти, різні горіхи, буде багато смачної корисної їжі. Далі в нас буде гастрономічна зона, якраз теж це ліва частина, де чекаємо дуже на нашу пересінську мануфактуру. Буде новий вид сиру, який буде грильований, так що гарячий з коринкою сирочок, обов'язково спробуйте у наших учасників.
Також, напевне, те, без чого не можна, це музика. Ну, якраз відкрив тут всі так, знайомі от, всі лиця, що називається. От про це давайте, про кіно і про музику детальніше. Wine and Music. Ми дуже чекаємо наших гостей, наших музикантів, тому дуже приємно, що Тудор Кіларо зробив такий музикант, якісний, якісний у нас, да, і зірковий буде лайнап, можна сказати. Лайнап, так, так що Рудько і Тудор, бачу. Можемо навіть озвучити, так, якщо хтось зацікавлений. Це вже є, до речі, в інтернеті, так що можна озвучувати всіх. Ну, Тудор, Рудько, Крістофер Бо, Маша, Ефі, Фантумес. Ну, от ужгородських наших знаю всіх. І, ну, да, колеги, а це гості з Києва. До речі, можливо, я не так багато з ними спілкувалась, але і Фантомаса, в принципі, так. Наші вчора учасники всі просто пищали от того, як почули, хто в нас буде грати. Тому а вони будуть весь день з ранку до вечора, чи якась конкретний час і прийти? Ми починаємо субота з 12-ї з музикою, а неділя буде з 1-ї години. Так, і до 10-ї. Танцювати можна буде як всередині, так і зовні, так? Так, музику буде чути. Ми ставимо додаткові колонки на другий поверх, тому, будь ласка, на першому, другому поверсі слухайте якісну музику. Я думаю, це такий перший буде відкритий музичний простір, тому... Клас. А щодо кіно, кінолокації, з якої години, по яку? Кіно в нас буде ввечері, трошки темніше, це десь 8 година, то я думаю, 8 година вже можна підніматись наверх, десь там лягти на м'які пуфи, взяти келих вина і... Ви так розписали все чудово, прекрасно, в таких ідилічних тонах. Єдина річ, яка зараз має це все проконтролювати, це... Погода. Так, ми замовили. Треба... Ми її замовили. Ну, тоді... Дощу не буде. Якщо за це, то дощу не буде точно. Я можу впевнити. Все, домовилися. Ми там домовились. Передзвонили, сказали, дощу не буде. Ну, а вже так. Хмари чи сонце. Чи не виходило у вас, ну, чи не було навіть в планах зробити якийсь такий фестиваль не під цвітіння сакури, а можливо там восени, наприклад, такого ж самого формату, щоб, ну, не точно такий, але з іншою концепцією, але при цьому з такими, ну, якісними складовими. Ви прям відчуваєте. Щось мені так... Читаю думки, так? Ви знаєте, я, напевне, може так негарно говорити, але я настільки радію, тому що задіяні люди в Сакурі Вайн, це всі ужгородці, які дуже хочуть щось якісно, щоб було в нас в місті. Я дуже їм вдячна. Незалежно, хтось має відношення до вина, хтось взагалі не має і просто кажуть, що Оля, треба це робити. Хтось просто не має на це часу, але приємно, що відгукнулись всі, абсолютно, це супер, і на новий формат готові всі. Тому дійсно, я думаю, що влітку ми зробимо заходи обов'язково, вони будуть маленькі для, можливо, невеликої кількості людей, але є вже ідеї, щоб поєднати їжу та вино. І восени так, планується фестиваль, не можу сказати про поки. Ну, пізніше, ми ще дізнаємося, можете просто так інтрижку зробити. Інтрига є, тому вересень місяць. І так, буде відрізнятися. Це так? Чудово, тому що це і так, популяризація Закарпаття з туристичної сторони, а з іншої сторони це підтримка і розвиток локального виробництва, хорошого, якісного, локального, невеликого виробництва. Це дуже-дуже-дуже важливо. Ну що, пані Ольго? Щось може хочете питання? Побажати або якісь настанови нашим відвідувачам вашого фестивалю? Так, звичайно, мені дуже приємно, що ми чекаємо гостей з кожного міста України. Дуже приємно, що вони вже там, хто доїжджає, приїжджає, в нас багато гостей. Будапешт, Словаччина, будуть з Франції делегації. Своєю продукцією чи просто? Це гості, які
подивляться взагалі на Ужгород. Ми їх запрошували, дуже багато цікавих людей, які мають відношення до вина, вони приїдуть в Ужгород. Тому завдяки Сакурам, завдяки нашій красі, винам, я думаю, що вони познайомляться з містом. І головне, пройдіть всі локації, навіть не купуйте нічого, якщо не маєте бажання, просто подивіться. Буду дуже вдячна, хто має можливість сказати свої відгуки. Для мене особисто це дуже важливо. Тому запрошую з 10 до 10, субота, неділя, ми всі разом з рожевими смачними винами. Дуже вам дякую, що ви завітали. Наснаги вам, натхнення і подальших організацій суперфестивалів. Хто тільки зараз до нас долучився, ми спілкуємося із Ольгою Тоєчкіною, організаторкою фестивалю «Сакура Вайн». І скоро вже не тільки «Сакура Вайн».